На Волині за останню добу виявили рекордні 203 випадки захворювань на коронавірус. Зокрема, у Луцьку медики зафіксували 32 інфікованих, у Ківерцівському районі – 23 та у місті Нововолинськ – 21. Одужали 111 волинян. Для одного із жителів Ковельського району хвороба, на жаль, закінчилася летально. По Україні також встановили новий антирекорд – більше 6,5 тисяч хворих за добу. За станом на 21 жовтня 141 пацієнт помер від ускладнень захворювання. Водночас подолали COVID-19 більше, ніж 2,5 тисячі українців.